Так, розташуємося, будь ласка, пара хлопців напроти дівчат. Будемо танцювати Карло Фірко. Це буде перший танець, як на сьогодні. Хлопці напроти дівчат, в одну лінію розташуємося. Всі, хто хоче танцювати, приєднуйтесь, це дуже прості танці. Це надзвичайно, ви зараз побачите, як це просто. Так, права нога вперед, ліва назад. На перше коліно, просто на раз, два, три, паралельний рух, хлопці і дівчини. Пам'ятай, раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три, п'ять, два, три, шість, два, три, сім, два, три і ставимо. Друге коліно, йдемо направо всі. Раз, два, раз, хлоп, партнером ліво, два, раз, хлоп, по своєму, назад, два, раз, по собі хлоп, вперед, два, раз, за праву руку взяли. От і все. Більше чого там немає. Подвиньтесь ще трошки. Ну що, пробуємо під музику? Галя, ще пішли. Раз, два, три, ей!